Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посіла перше місце в рейтингу смертності населення через неправильне харчування. Переважно смерті зумовлені серцево-судинними захворюваннями, викликані саме вживанням неякісних продуктів. Сумну статистику на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Повідомлені йдеться, українці споживають багато хліба, солодощів, солі та вживають багато алкоголю. Натомість споживають мало фруктів, цільнозернових злаків, бобових, горіхів та риби. Ми тільки магазинні. Так от як-то привикли, що в магазині треба брати. Невір'я, особливо, коли продають в бутилочках таких от від води, де вони їх взяли? З мусорного ящика витащили, не помили. От це от і недовір'я в цьому плані. Закарпатці кажуть, вони б залюбки харчувалися збалансовано, додаючи до раціону м'ясо, рибу, цільнозерновий хліб, овочі та фрукти. Однак дохід змушує обмежуватися у виборі продуктів. У нас вже майже вся подробка. Всі продукти і всі, все вже, мабуть. А їсти треба все одно, та береме все. Попит дуже слабий, людей, грошей нема. От, пожалуйста, трудимося, нажими, нема нікому продасти. Відмовляються, бо не можуть собі дозволити іной раз. Мало хто бере качество. Люди слабо ж заробляють, і на качественний товар їм не вистає. Статистику псують іще й підробки. Жителі Мукачева кажуть, вже й не дивно, коли замість звичного смаку молока відчуваєш, до прикладу, присмак соди, яку недобросовісні виробники додають задля продовження терміну придатності продукту. Ми ж знаємо, от, наприклад, якщо масло стоїть 23 гривні, 200 грам, то це не масло, це вже ясно, що це не масло. Вот. Но с другой стороны, если люди, теперь пенсионеры, не имеют много денег, правда, они теперь не могут покупать качественный продукт, если уж не то пошло. Однак сода не найгірше, що можуть додавати до продукту. Пестициди, гербіциди та антибіотики при експертизі також можна часто знайти в тому ж молоці. Стараємося вдома, вирощуємо, купуємо, дивимося, що було. Більш-менш женуться за прибутками, а за здоров'я людей не думають. Для тих, хто дбає про своє здоров'я, пані Любов каже, щодня готує домашню, чисто екологічну продукцію і додає, покупців у неї вистачає. Сметаночка по 70-80, сало 120, яєчка по 30 десяток. Я все не можу жаліти. Слава Богу, я старенька, але до мене йдуть люди. Ще одним ворогом нашого здоров'я фахівці називають соняшникову олію. Адже в країнах, де цей продукт уже давно замінили оливковою, ляною або кукурудзяною, рівень смертності населення значно знизився.